На початку серпня ми вже розповідали, як на Рахівщині камери спостереження зафіксували вантажівку, заповнену доверха непромаркованою деревиною хвойних порід. Нашими працівниками було допущено нелегальний вивіз деревини з лісфонду. Тобто було вивезено близько 22 кубометрів пиловника смереки, орієнтовною вартістю близько 26 тисяч гривень. За фактом нелегального вивезення деревини з лісфонду розпочали службове розслідування, а працівниця, що покинула КПП, висловили недовіру і звільнили її. Вартова пропускного пункту залишила місце роботи, не повідомила про це керівництво, а на заміну їй прийшов батько, який, до слова, ніколи не був працівником лісгоспу. На 5 число було призначено засідання профспілкового комітету по питанню вирішення звільнення в зв'язку з втратою довіри пані Грічак Ярослави. Із 12 членів профспілкового комітету з'явилися на засідання профспілкового комітету 9 членів профспілкового комітету. Всі члени 9 присутніх були за надання згоди на звільнення вартової КПП номер 2 Грічак Ярослави. За кілька днів жінка написала скаргу в обласне управління державної праці за порушення норм трудового законодавства. І, що цікаво, не за незаконне звільнення, а через невиплату заробітної плати за відроблені години позаурочно. Після цього у Великобичківський лісгосп нагрянула позапланова перевірка з приводу додержання норм трудового законодавства. За словами директора лісгоспу Юрія Сойми, інспектор мав направлення на перевірку із 6 по 12 вересня, але прийшов в останній день і після обіду. До завершення робочого дня увесь обсяг матеріалів інспектор опрацювати не встиг, а у висновку зафіксував, що йому не надали документів для перевірки і оштрафував за це підприємство. Інспекції із різних державних служб тут, за словами Юрія Сойми, чи не щотижня, а на підприємстві не мають часу займатися основною діяльністю, спрямованою на збереження і відновлення лісомисливської галузі. Далі пряма мова. Приїхали працівники УБЗ обласного, приїхали працівники УБЗ Київського, працівники міжрайонного стячива УБЗ, всіх їх 12 чоловік. Працівники екологічної інспекції, з ними були залучені, працівники обласного управління були залучені, ну і наші працівники. За день до того ми отримали запити із прокуратури, із УБЗа про надання величезного обсягу інформації. Ви знаєте, хто конкретно за всім цим стоїть? Так. Яка впливова особа? Прізвище називати я не буду. Хто заінтересований в тому? Зрозуміло було з самого початку, тому що людина, яка очолювала у свій час цей лісгосп, вона і сьогодні себе уявляє тут, що вона має його очолювати. Щодо правоохоронців, то, за словами керівництва лісгоспу, співпраці нема. Щодо останнього гучного незаконного вивезення колод смереки, то цю справу розглядають досить довго. Та проблема не тільки у тому, що винних не притягнули до відповідальності, а й в тому, що на деревину ще 2 місяці тому наклали арешт і вона втрачає свою цінність. Якщо початкова вартість одного із найдорожчих у розцінках лісгоспу дерева була 26 тисяч гривень, то за 2 місяці воно буде коштувати у 5 разів менше, як тих сировина чи навіть дрова, приблизно 5 тисяч гривень. Ліс дуже швидко псується, до того ж тут вже завівся короїд. Це величезні втрати, втрати як для держави, так і для нашого підприємства. Хочу сказати, що так як ми не у праві розслідувати такі справи, ми змушені передавати їх в органи внутрішніх справ, то органи внутрішніх справ зовсім не вирішують ці питання. Якщо по даному факту, де водій сказав чітко фамілію, хто його замовляв, чітко сказав, скільки грошей давав, чітко сказав, де ту лісопродукцію вигрузив, чия та територія, то органам внутрішніх справ це на даний час не цікаво. Цікаво чи ні, ми вирішили поцікавитися безпосередньо у правоохоронців. Зараз ми маємо таку ситуацію, що це є необхідним для того, щоб провести належним чином досудове розслідування. Це є такою вимогою, таке є рішення слідчого, яке є підтверджене ухвалою суду, тобто накладений арешт на цю деревину. Наразі кримінальне провадження вже йде до завершення, тобто з дня на день повинна бути оголошена підозра, після чого справа з обвинувальним актом буде направлена до суду. Це, можливо, буде ще до кінця цього тижня. Тож працівники лісгоспу сподіваються, що із розслідуванням поліціянти затягувати не будуть, винних покарають, а громадськість об'єктивно оцінюватиме інформацію.